Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Колишні радники Дональда Трампа з питань національної безпеки Кіт Келлог і Фред Флейтс запропонували колишньому очільнику Білого Дому, який зараз змагається за владу у Сполучених Штатах, в разі його перемоги на президентських виборах у листопаді 2024 року, примусити Україну до мирних перемовин з Російською Федерацією в обмін на припинення постачання зброї, якщо Київ відмовиться від такої пропозиції. Як підкреслили радники, ця стратегія була запропонована колишньому американському президентові, і він позитивно зреагував на пропозиції своїх радників. Згідно із планом Келлога і Флейтса, перемовини мають відбуватися з врахуванням існуючої лінії фронту. Україна при цьому не зобов'язана погоджуватися із тим, що Росія має юридичне право на її території, які зараз окуповані і анексовані Російською Федерацією. Однак Флейтс у розмові із кореспондентом інформаційної агенції Reuters висловив сумніви у тому, що Україна зможе у найближчому майбутньому повернути свій контроль над окупованими Росією територіями. Ми побоюємося того, що ця війна перетворилася на справжню війну на винищення, і у цій війні загине ціла генерація молодих людей, підкреслив колишній соратник Дональда Трампа. Однак, звичайно ж, залишається інше питання. А хто сказав, що на цей план, який запропонований колишньому американському президентові, погодиться президент Російської Федерації Володимир Путін? У авторів плана є відповідь і на це. Мені здається, найважливіше запитання. Якщо Росія відмовиться від перемовин з Україною, тоді радники колишнього американського президента вважають за необхідне посилити військову підтримку України. У плані також підкреслюється, що для досягнення справжнього миру Сполученим Штатам доведеться озброїти Україну досить серйозно, так мовити, до зубів, і забезпечити цій країні додаткові гарантії безпеки. І мені здається, якраз у цих пропозиціях колишніх радників американського президента і є найголовніша проблема того плану, який вони пропонують Дональду Трампу. Адже питання не в тому, щоб примусити Україну до перемовин з Російською Федерацією про припинення вогню навіть на існуючій лінії зіткнення між збройними силами двох країн. Питання в тому, що така ситуація не є вигідною для президента Росії Володимира Путіна. Ми знаємо ці умови, на яких Володимир Путін готовий піти навіть на тимчасове припинення вогню. Це юридичне визнання, і, як мені здається, не тільки Україною, але й Сполученими Штатами, права Росії на окуповані і анексовані регіони України. Володимир Путін навіть говорить про те, що українські війська мають залишити території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, які зараз знаходяться під контролем легітимної української влади. Так що про припинення вогню по нинішні літні зіткнення з точки зору Путіна і мови не може йти, бо за його версією історії це Україна окупує російські регіони, тому що він вирішив, що може записати частину областей України до Конституції Російської Федерації. Ще один важливий момент для Володимира Путіна – це фактичне перетворення України на державу, яку буде легко завоювати наступними роками, навіть в разі, якщо буде припинений вогонь сьогодні. І мова, як ми розуміємо, йде не тільки про можливість вступу України до НАТО. Можна уявити собі, що американський президент Байден чи Трамп будуть готові пожертвувати євроатлантичною інтеграцією України в обмін на її озброєний нейтралітет. Тобто перетворення України на державу, збройні сили, якої зможуть завдати непоправної шкоди збройним силам Російської Федерації і збільшити втрати росіян в разі їхньої нової агресії проти України у геометричній прогресії. Однак вся тактика Путіна якраз і пов'язана тим, щоб запобігти таким жертвам і поставити під сумнів саму можливість поразки російської армії в разі її повторного нападу на сусідню державу. Для цього Путіну потрібна буде не тільки гарантія того,
щоб Україна не стала членом НАТО. Для цього Путіну буде потрібна гарантія демілітаризації України, тобто узгодження із Російською Федерацією параметрів збройних сил, які будуть знаходитися на українській території, із постійною російською інспекцією над цими збройними силами. За великим рахунком, це саме ці пропозиції, які російська сторона висувала Україні під час перемовин у Стамбулі. І немає жодних ознак того, що у Кремлі збираються відмовлятися від цих умов. А коли Путін говорить про денацифікацію, він має на увазі створення в Україні маріонеткого режиму, який, як і режим у сусідній Білорусі, буде виконувати усі забаганки російського президента і підготує Україну до м'якого входження до складу Російської Федерації. Уявити собі, що Путін погодиться на таке припинення вогню, за умов якого у нього залишиться контроль над невеликою частиною української території, а на іншій частині території буде продовжуватися ефективне державне будівництво і будівництво сильних збройних сил Російської навали, які зможуть відповідати Москві на будь-які її зазіхання, звичайно ж, абсолютно не є тим планом, який сподобається російському президентові. І саме тому Володимир Путін, очевидно, навряд чи погодиться із будь-якими пропозиціями Дональда Трампа, навіть якщо президент Сполучених Штатів переконає президента України Володимира Зеленського у необхідності перемовин з російською стороною. Так що ж тоді залишається, коли ми коментуємо план Дональда Трампа про припинення війни в Україні? Залишається усвідомити, що це абсолютно ілюзорний, нежиттєздатний документ, який складений людьми, що абсолютно не розуміють справжніх політичних і безпекових цілей Російської Федерації, не усвідомлюють, що головною політичною метою Володимира Путіна є відновлення Російської Федерації у кордонах Радянського Союзу 1991 року і послаблення Заходу, послаблення Сполучених Штатів – це лише один з важливих інструментів, які мають допомогти Володимиру Путіну у безпечному відновленні його людиноненависницької імперії. Ну і в цій ситуації треба теж це усвідомлювати. План Дональда Трампа може закінчитися виключно черговим дипломатичним фіаско. І американському президенту доведеться озброювати Україну для подальшої багаторічної війни на виснаження із Російською Федерацією. Тому що реальний шлях до війни, як для Володимира Путіна, полягав саме в тому, що він вірив, що Захід не буде допомагати Україні. А реальний шлях до миру для Володимира Путіна – це усвідомити, що Захід готовий до війни на виснаження Російської Федерації, її інфраструктури, економіки і військового потенціалу. Тільки тоді можна собі уявити, що Путін дійсно погодиться на такі перемовини з Україною, які створять можливості її суверенного і безпечного існування у найближчому майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!